Маріуполь 86 наживо. Фотовиставку під такою назвою презентували у Вінницькому художньому музеї. Це 36 фотографій, зроблені самими маріупольцями до повномасштабного вторгнення і після блокади міста. Також зображені скріни переписок маріупольців, завдяки яким світ спостерігав за подіями під час блокади Маріуполя російськими військами, розповідає фахівчиня центру «Я Маріуполь», переселенка з Маріуполя Аліна Рашевська. Намагаємося донести до людей правду про Маріуполь, розповісти дійсно ті події, які там відбувалися, тому що мало світлин залишилось нині, тому що під час виїзду з міста, фільтрації, блокпости, тобто майже усі зображення, які ви бачите, це унікальні. Наживо саме тому, що показано коментарі людей, їх переписки в ті моменти. В цих чатах вони просто бурліли, поки був зв'язок. А потім ці переписки знову відновлюють, коли шукали своїх рідних. 86 – цифра не випадкова. Саме стільки днів тривала блокада Маріуполя, розповідає Аліна Рашевська. Створення виставки зініціювала Маріупольська міська рада. Презентували її в рамках проєкту «Маріуполь. Культурна деокупація». Побачити своє рідне місто хоч і на світлинах прийшла переселенка Зоя Філіпова. Тут багато вже знайомого, тому що у нас, мабуть, у кожного багато і міні-фільмів є, передивилися, особливо спочатку, фотографії. Мені прислали і фото і моєї квартири, уже там з діромахою величезною. От, так що надивилося, і це все живе. І поки ми є, то ми, звичайно, цього не забудемо і ніколи не пробачимо. Дуже важливо приходити на такі виставки, бо чути можна все, що завгодно, але побачити своїми очима. Звісно, ніякі фотографії не передадуть те, що було, але краще так, ніж ніяк. Саме більше це тронуло, це діти, які веселі, і потім вже оце все, які рятують, витягують. Виставка «Маріуполь-86. Наживо мобільна». Вінниця – третє місто, де її експонують, каже Аліна Рашевська. Світлини уже презентували у Львові та Києві. У художньому музеї вона пробуде до 3 березня.